Всім привіт! Сьогодні знімаю відео, як Діма згрібає грібарку в сіному валки. Ось такі у Діми дві файних кобели. Отак грібарка згрібає сіно. Кобили добрі і острі у роботі.
Дядя. Є. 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 Ось так, за пару хвилин і площа готова. Йдемо на другу площу. Як-не-як, але кінна грабарька – це села. Стільки людей заміняє. Зріб вже Діма дві площі сіна. Буду я вже завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.